Російська окупаційна влада в Криму закрила всі українські навчальні заклади і залишила лише кілька закладів, де викладають кримсько-татарською мовою. Близько півмільйона українців в Криму позбавлені можливості спілкуватися та навчати дітей рідною мовою. Про таке заявила голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи Ліза Ясько. На засіданні комітету ПАРЄ слухався звіт комісара Ради Європи з прав людини Дуні Міятович за 2019 рік, але у ньому не була відображена ситуація з українською мовою в Криму. Ясько нагадала, що в 2017 році Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію забезпечити українців в Криму правом навчатися рідною мовою. Близько півмільйона українців в Криму позбавлені можливості спілкуватися і навчати дітей рідною мовою. Комісар обіцяла вивчити та слідкувати за цим питанням. Втім, про конкретні кроки для захисту української мови в Криму пані комісар не висловилася. Буду продовжувати працювати, щоб питання української мови в Криму було на порядку денному комісара аж до деокупації півострова.